Всі присутні, я хочу сказати, що дійсно це одне з найтехнологічніших відділень Полтавської області в місті Полтаві. Хочу сказати, що це не тільки для пацієнтів, а саме і для лікарів, тому що в такому відділенні працювати буде і зручно, і швидко, і якісно, і надавати медичні послуги. Дійсно, ця лікарня обслуговує до 500 тисяч осіб, може обслуговувати, які розташовані в Полтавському районі та поруч з Полтавським районом. Ми почули, що 10 тисяч госпіталізацій на рік проходить, 4 тисячі втручань. На такому обладнанні ці послуги будуть найвищого рівня на сьогодні. Тому я бажаю здоров'я в першу чергу пацієнтам, щоб вони сюди не потрапляли, але коли вони сюди потраплять, вони отримують такі найсучасніші послуги. Що стосується участі держави, то по програмі президента було надана допомога в розмірі 33 мільйони, це і на будівництво 7 мільйонів, і 25 мільйонів на обладнання, яке ми бачили, це і комп'ютерний томограф, і апарат УЗД, і рентген-апарат. Ця апаратура і все обладнання, яке тут є, буде працювати цілодобово. Ургентна операційна також цілодобово буде приймати всіх мешканців, які сюди будуть привозити. Ну і саме головне, що ці послуги для мешканців Полтавської області, Полтавської громади будуть безкоштовні.